Бережіть природу. Дніпрян закликають не збирати і не купувати первоцвіти. Активна торгівля рідкісними квітами починається навесні. Натомість практично усі вони, а їх майже 500 видів, у Червоній книзі України. Тому зараз інспектори комунального підприємства «Благоустрій міста» практично щодня ходять у рейди. Сьогодні разом з ними серед міста Дніпра прийшлися і журналісти відкритого. Добре, «Благоустрій міста». Чи є у вас документи на торгову квітами? Так починається кожен рейд вулицями Дніпра, де продають квіти. Інспектор КП «Благоустрій міста» уважно перевіряє документи у крамників, зокрема, дозвіл на торгівлю. Добре, дякую. Гарного дня. І вам спасибо. До свидання. Переважна більшість реалізаторів вже звикли до таких рейдів, тож документи і усі довідки завжди на руках. Серед них і пані Лариса. Каже, угоду із КП «Благоустрій» укладає кожного року. Я вважаю, що це нормально, без нервів, стоять спокійно працювати, тому що, ну, во-первых, хрупкий товар, який невозможно постійно убрати, забрати. Во-вторых, ну, наша свята обов'язаність хоча б заботитися о бюджеті міста. Але у перші весняні дні інспектори не лише звертають увагу на дозвільні документи, а й на товар продавців. Акцентуючи на тому, продаж яких квітів заборонений. Правоохоронне навколишнє середовище, знаєте, да. Що треба не торгувати першоцвітами? Так, да, так. Да. Подснежниками нельзя торгувати. Подснежниками ми не торгуємо, ми тільки беремо те, що можна купити в теплиці. Ну, как бы, давайте беречь нашу природу. Ее и так не очень много осталось. Сьогоднішній рейд у середмісті Дніпра не виявив точок незаконної торгівлі першоцвітами, кажуть інспектори КП. Саме це було їхньою основною метою, і це добре, бо їхній продаж – порушення закону. Крім того, ці квіти, а їх майже 500 видів у Червоній книзі України. Серед стрімко зникаючих рідкісних первоцвітів – проліски, сон-трава, дикі тюльпани, шафрани. В законах вказано, що забороняється торгувати першоцвітами, це підсніжники, проліски і так далі. Є дозволи тільки на вирощування цих квітів, і вони повинні продаватися тільки в горшочках, більше ніяк. Все інше карається законом. Експерти кажуть, щоб виростити дорослу квітку з насіння треба до 8 років. Тому інспектори вже третій тиждень щодня ходять у рейди. За цей час зафіксували понад сотню випадків незаконної торгівлі первоцвітами. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».